Олійними фарбами на полотні, кульковою ручкою на папері і навіть крихітними корабликами у скляних пляшках. Вони висловлюють свої відчуття, переживання та враження так, як уміють. І хоча всі ці тернопільські художники поза Національною спілкою художників України, у них є своя, творча, самодіяльна, вже понад чверть століття. Ми себе називаємо вуличні художники, бо ми стоїмо там біля Франка, і ми називаємося, що ми вуличні художники. Признають нас там чи не признають, але люди приходять, кажуть, у вас непогані роботи. Тернопільські вуличні художники – це понад 40 митців різного віку, стилів і напрямків. Та їх об'єднує щось дуже цінне, дорожче за матеріальним – любов до мистецтва. Хоча обходиться вона, зізнаються, не дешево. Дуже дорого. Один тюбик краски скільки коштує, як ви знали, а пензлики ті, таке вносять, а полотно – дуже дорого. І потім… Реалізації нема. Якби була реалізація, то був би якийсь стимул, а мало хто. Тому що людина хліб купить, він сьогодні з'їв, завтра купляє другий, а картину купив, вона вже тобі буде до твого життя, ще твоїм дітям лишається. Зазвичай тернополяни бачать ці роботи на вулиці Валовій у центрі міста. Тепер її зібрали в єдину виставку в обласному художньому музеї. Загалом більше 7 десятків робіт майже 30 авторів. Тут і актуальні осінні мотиви, і згадки про літо, звичні барви квітів і вічна тема побачень. Тут життя, яке у полотно вдихнули талановиті тернополяни.